схема, як це, цю земельну ділянку забрати під конкретику, вона є, вона існує. Вона просто чекає свого часу. А наскільки мені шеф пояснив, бо він у нас людина публічна, він депутат обласної ради, він голова одної з комісій, він людина, яка входить до нашого мера без запрошення, все таке інше. От, тобто він достатньо впливова людина, він мені сказав, що я будь-які питання, що стосується цієї земельної ділянки, вже ще не те, що під питання чи не питання, готовий допомогти, штовхати і все таке інше. Це з його слів. Любий Богдан Миколаївич, можете взяти, набрати обласну раду, подивитися. Ми справді знаходимо Богдана Гагалюка в обласній раді і одразу запитуємо про причетність до екополісу. Не штовхаю питання, ще раз говорю, я до цього не маю жодних відносин. Гостро та сенсаційно. Ще більше викривальних матеріалів у правді розслідування.